Сумський міський голова Олександр Лисенко та голова Асоціації перевізників міста Юлія Логвин передали нашим захисникам повнопривідне авто підвищеної прохідності. Сумська громада, депутатський корпус, виконавчий комітет, ми всі розуміємо, що ми прикордонна область, прикордонне місто, і нам треба займатися питаннями оборони, підвищення оборони, питаннями захисту всім разом. Ми виділяємо кошти з бюджету, ми плануємо відповідні нові програми по забезпеченню наших добровольчих формувань, тероборони, Збройних сил України. У нас тісна співпраця з усіма захисниками, які на території нашої області, на території нашої громади несуть військову службу і виконують військову роботу. І ми розуміємо, що ці зусилля треба об'єднувати. І нам дуже приємно, коли у нас знаходяться волонтери, коли знаходяться у нас організації, знаходяться фонди, які також приймають активну участь в забезпеченні. Це і забезпечення і всім необхідним, я маю на увазі, окрім зброї. Всім необхідним це, можливо, це і каски, і бронежилети, і також і автомобілі. Юлія Логвин розповідає, це вже третє авто такого класу, яке було передане добровольцям за кошти асоціації. А всього різними організаціями та найбайдужими громадянами Сум вже передано 15 автомобілів. Автомобіль, який ми передаємо, це завдяки, хочемо сказати, величезне дякую нашим захисникам. Завдяки ним ми почали працювати наприкінці квітня місяці, і завдяки їхній незламності, мужності ми маємо змогу працювати, наші водії, медики, слюсаря. Завдяки зусиллям спільним ми також за будь-які можливості стараємося допомагати нашим захисникам для нашої спільної перемоги, для нашої спільної мети. Ми разом тримаємося, їм тяжче, ніж нам, тому ми завжди раді. Кожного разу, коли ми передаємо авто, я хочу зазначити, що в них такі емоції, в них такий позитив, що вони молодці, наші хлопці молодці. Ми дякуємо кожному, наші хлопці також пішли, ну, з наших колективів, я хочу сказати, і наші водії також служать. Боєць ДФТГ з позивним «Гай» говорить, це саме той автомобіль, що потрібен для підвищення мобільності формування та виконання бойових завдань. Дуже радий, що вона у нас є. Дуже була потрібна. Наступного тижня ще один позашляховик буде доставлено добровольцям, які несуть бойову службу на передовій. Для більш ніж 70 дітей військових оперативно-тактичне угрупування «Суми» в палаці «Хімік» влаштували свято. До організації долучились обласний департамент освіти і науки і Сумський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Генерал-майор Олександр Нестеренко теж навідався на свято для дітей своїх підлеглих. Каже, саме тут чи не вперше відчув присмак мирного життя. Сьогодні ми запросили діток сімей військовослужбовців, ті, які сьогодні зі зброєю в руках захищають нашу Україну, боронять наш рідний край. І вітаємо сумісно з департаментом освіти і науки Сумської обласної військової адміністрації діток військовослужбовців. Сьогодні всі військові борються для майбутнього нашої держави, для того, щоб діти, які сьогодні зібрані тут, і діти нашої України жили в мирі, жили в процвітаючій рідній країні. Казкові герої, музика, танці, малечі у захваті. Учасники театральної студії говорять, сьогодні грала на сцені з особливим задоволенням. Сьогодні дуже гарне свято, всі святкують наступаючий Новий рік. Ми хочемо всім подарувати свято, яке ми вже подарували. Ми співали сьогодні пісеньку, свято. Наші ЗСУ самі найкращі, вони захищають нашу рідну землю. Ми дуже їм вдячні, що вони нам дають перемогу. Да, ми йдемо до перемоги кожним днем, все швидше і швидше. Ми віримо в Україну, в ЗСУ. Слава Україні, героям слава! Дорослі відвідувачі кажуть, все-таки вдалося, і наші діти не залишилися без позитивних емоцій такого бажаного зимового свята. Сьогоднішні емоції дуже переповнюють. Сьогодні такий прекрасний день. Всі дітки молодці, всі виступають дуже добре. Ну, як батька, хвилююся трішки, але все добре. Всім дякую за таку організацію. І
Всім щасливих праздників. Ми живемо ради дітей, тому ми будемо робити все, щоб була в Україні перемога і щоб наші діти були радісні, щасливі. У них було повноцінне дитинство, таке яскраве і щасливе, як ми проводимо сьогодні в заходах, щоб у дітей була можливість навчатися, щоб у дітей була можливість спілкуватися зі своїми однолітками, з друзями. І тому якраз от такі заходи вони будуть проходити у нас протягом всіх зимових канікул. В таких не дуже зручних умовах, без світла, але ми намагаємося зробити для дітей свято. Традиційно малечі під різдвяно-новорічні свята нагадують – трапляються дива, замовляєте побажання, і вони обов'язково здійсняться. От малеча цьогоріч і замовляє – перемогу України над Росією, і чекають – ось-ось спрадиться. У Сумському палаці дітей та юнацтва міська влада разом з ДФТГ влаштували дітям свято. Творчі колективи палацу підготували для малечі творчі танцювальні номери та розважально-інтерактивну програму. Очільник Сум Олександр Лисенко привітав дітей та вручив їм смачні подарунки. Шановні дітки, яке нещодавно було свято? Ну, молодці взагалі. А скажіть, будь ласка, до всіх приходив Миколайчик? Так. А скажіть, будь ласка, що він вам приніс? Добре, ну давайте так, узагальнюємо. А подарунок чи різочку? Подарунка. А комусь, добре, давайте так, кому подарунок, піднімайте руку. Так, так, не всі підняли, значить комусь різочку під подушку, так? А кому різочку, підніміть руку. Так. Дорослим, мабуть. Дорослим. Друзі, якщо різочку приносить Святий Миколай, то, значить, можливо, ви не слухалися. Але я дивлюся, що ніхто не підняв руку, кому різочку. Тобто ви всі слухалися цілий рік своїх батьків, дорослих, вчителів, викладачів. Ви були слухняними. І за це вам Святий Миколай приносить подарунок. Але щоб ви розуміли, що Святий Миколай вас і захищає. Він про вас піклується, він вам допомагає. І весь рік, щоб ви розуміли, що все, що гарне відбувається, це вам допомагає Святий Миколай, ваші батьки і ми всі дорослі. Святковий торт підготували разом з дітьми міські очільники для ТФТГ. Заступник командувача ОТУ Суми Олег Засій-Вовк від оперативно-тактичного угрупування вручив дітям смаколики та привітав дітей з прийдешніми святами. Ми з командувачем розмовляли про це, про це свято. Він каже, наше завдання – це захищати, але навіть під час війни має бути свято. Тому святом вас, слухайте своїх батьків і не забувайте, що вас всі люблять, а ви, щоб виростали красивими, веселими і щасливими. Незважаючи на всі труднощі, діти не мусять бути поза увагою, а тим більше позбавленими можливості займатися розвитком своїх творчих здібностей. Відтак, під різдвяно-новорічні свята палац для дітей та юнацтва отримав надважливий подарунок – генератор, завдячуючи допомозі очільника громади та мережі супермаркетів «Маркетопт». Зараз із такою ситуацією, яка склалася в нашій країні, з частими відключеннями електроенергії, наші діти не можуть повноцінно займатися в цьому закладі. І тому сьогодні, дякуючи міській владі, особисто міському голові Олександру Миколаївичу Лисенку, палац дітей і юнацтва отримав генератор, який дасть можливість нашим талановитим дітям займатися згідно своїх графіків, безперебійно і дарувати свято іншим діткам нашої громади. Завдяки генератору тепер без проблем можна буде проводити заняття та різноманітні заходи для дітей. Зараз виникло таке питання, що без генератора дуже складно працювати, бо графік такий щільний, електроенергія у нас там 2 години є, а 4 немає. І тому, щоб проводити всі заходи, які сплановані, потрібен генератор. Сьогодні ми отримали генератор і вдячні Олександру Миколаєвичу за те, що пообіцяв і все зробив. І зараз ми маємо вже генератор і будемо сьогодні займатися підключенням, дивитись,
відповідальну особу призначимо, хто буде обслуговувати та з ним працювати. І сподіваємося, що в найближчі дні наші діти зможуть ходити не з ліхтариками, коли немає світла, а повноцінно займатись і мати змогу розвивати свої творчі здібності. Відтак, численна кількість сумських дітей матимуть можливість навідуватися у палац згідно зі звичним розкладом і матимуть, як водиться, різдвяно-новорічні свята.